Не тільки колишня резиденція Януковича, а й місце з багатою історією. Знаменитий парк Межигір'я вперше відкрив свої двері саме як державна пам'ятка. На території розповідатимуть не лише про страусів і їхнього екс-власника. Виявляється, на цьому місці колись були заводи та навчальні заклади, а ще з Межигір'я планують зробити справжній культурний хаб. Більше розповість Єлизавета Яковлева. Парк Межигір'я тепер вже офіційно відкрито як державну пам'ятку. На головних воротах під звуки гімну піднімають український прапор. Десять років поспіль за парком доглядали волонтери. І тільки торік, за рішенням Верховної Ради, розпочали офіційний процес передачі Межигір'я державі. Це об'єкт, який дає можливість працювати, залучати інвестиції до цього об'єкту, показувати, як має працювати об'єкт природно-заповідного фонду. Для когось Межигір'я не більше, ніж колишня резиденція президента-втікача, але насправді місце має багату історію. В різні часи тут виготовляли цеглу та порцеляну, на території нинішнього парку були розташовані навчальні заклади, сюди приїжджав навіть Тарас Шевченко. За словами чиновників, колись тут водитимуть туристів не лише до Хонки. Екскурсії влаштовуватимуть насамперед місцями археологічних знахідок. Буде сформована відповідна група дослідників, які, спираючись на історичні матеріали, вивчать територію, вивчать ті місця, де колись знаходилися історичні об'єкти, і, можливо, ми проведемо деякі навіть пошукові роботи на предмет дослідження артефактів. Наше завдання – додати сюди державного, культурного і глибокого історичного значення, щоб це місце стало не просто місцем сучасного творення, але й місцем глобальної і глибокої історії нашої країни. Цьогоріч на потреби Межигір'я держава витратила 60 мільйонів гривень. На питання, чи доречно пускати такі гроші на утримання парку в умовах війни, посадовці відповідають, у Межигір'я неодмінно окупиться. Воно вже приносить прибутки. Межигір'я – це той парк, який точно може бути самодостатнім. Лише за перші три тижні роботи цей парк офіційно касовими зборами зібрав понад 3 мільйони 700 тисяч гривень, і це лише за вхід. Є ряд доручень і стратегій, які покликані зробити цей парк прибутковим. Цей парк не має бути тим ярмом, яке буде тягти державний бюджет України. Тут уже проводять перші заходи. На початку осіннього сезону влаштували забіг. Давай, фініш! Є кілька дистанцій – 5 та 10 кілометрів. Окрема естафета для любителів скандинавської ходьби. Тетяна спеціально приїхала з Шостки, щоб взяти участь у забігу. Бігли ми 5 кілометрів. Відчуття дуже класні, погода добра. Траса сподобалася, а також учасники всі такі доброзичливі та вічливі. За задумом керівництва парку, тут проводитимуть концерти, майстер-класи, виставки, а згодом мають намір збудувати щось на кшталт санаторію для ветеранів. Для учасників бойових дій вхід безкоштовний. Єлизавета Яковлева, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».